Незламні народи непереможної України. Рівно 2 роки тому в Україні було зафіксовано перший випадок COVID-19. Рівно тиждень тому Україну атакував інший вірус. Інша хвороба і ті, хто страждає на тяжку анексію та окупацію чужих земель. Тиждень тому, о 4-й ранку, Росія вторглась в Україну, в нашу незалежну Україну, на нашу землю. Гострий припадок агресії, манія величі, манія переслідування. Важкі психологічні комплекси, як наслідок – ракетні комплекси. Ракетно-бомбові удари Росії по українських містах – це зізнання, що не змогли зробити нічого суттєвого на нашій землі. Нам немає що втрачати, окрім власної свободи, окрім власної гідності. Для нас це є найбільший скарб. Ми пройшли стільки всього, і якщо хтось думає, що подолавши все це, українці, всі ми злякаємось, зламаємось або здамося, він просто не знає нічого про нас. Він не знає нічого про Україну. І йому нема що робити тут. Нема що робити серед нас. Він чужий. Іди домой. К себе домой. Захищай своїх. Русских.